А як ви гадаєте, от враховуючи те, що пан Зеленський і пан Разумков, вони разом створювали цей політичний проект «Слуги народу» і так далі, то як виглядає його взагалі оця така традиційна вже, як то кажуть, поведінка? Це так звана зрада, чи все ж таки це просто висловлення своєї позиції і виступлення таким медіатором між, зокрема, фракцією «Слуги народу» та президентом? Разумков в цьому процесі не представляє фракцію «Слуги народу». Він представляє сам себе. Більше того, мені здається, що в порівнянні з 2019 роком зв'язки Разумкова з фракцією стали слабше. І це теж одна з проблем. І я б не погодився з тезою, що проєкт «Слуга народу», який, до речі, ще в процесі створення. Партія як така ще не існує, вона створюється. От там місцеві вибори були. Треба все ж таки допрацьовувати місцеву регіональну структуру партії. Тобто процес продовжується. І це не був спільний проєкт. Це був проєкт президента Зеленського і тих людей, які йому допомагали це робити. Разумков був першим номером партійного списку, але він не був лідером реальним цього проєкту. Не встигнув просто стати. Він просто був формальним першим номером. Просто, пане Володимире, отут депутати, знаєте, вибачте, що вас перериваю, але вони зараз активно от про це говорять, що ми там йшли до спільної мети, ми створювали єдиний разом проект, і зараз ми бачимо таку поведінку спікера, тобто, ні, ну, тобто він відбився безумовно, від нашого крила. Безумовно, ні, ну це був спільний проект в якому сенсі, тому що, да, вони були одною командою в процесі виборів. Там, я думаю, вони реально вони згуртовувались. Ну, я скажу таку річ, яку, можливо, ну, хтось знає, хтось ні. Ці люди один одного побачили реально, скоріше за все, вперше, коли зібралися наприкінці серпня в залі Верховної Ради. Ну, ні, от Трускавець, ні, Трускавці, коли в серпні перший раз їх зібрали, і то там не всі були. Да, тому казати, що от вони разом єдиною командою йшли, був штаб виборчий. Безумовно, Разумков відігравав велику роль і під час президентської виборчої кампанії, і під час парламентської. Але це був проєкт Зеленського, а не Зеленського і Разумкова. Разумков був першим номером партійного списку, але навіть не був другим номером в президентській команді. Ніколи він не був реальним другим номером, і він це чудово знав. Тому, коли він отримав посаду спікера Верховної Ради, у нього почали поступово виникати амбіції. І це неминуче.